Боже, що сталося? Кличте священника. Я хочу посповідатись. Ну, бо ж пора вже вмирати. Боже, ти що ви таке кажете, мамо? Ти глянь, сволоч, вона ще й мамою мене називає. На, бери ніж, забувай в серце. Та що ви, та ви таке говорите, мамо, заспокойтеся, який ніж? Ну вийшов, у мене один раз борщ кращий. Раз тебе борщ краще вийшов, а завтра ти що? Чоловіка в мене відіб'єш? Та що ви таке говорите? Я заміжня за вашим сином. Ну та ясно. З таким борщом ти мужиками можеш крутити, як хочеш. Скажи чесно, що ти туди додала? І не треба мені казати, що ложечка оцту. Ні, я зараз вам все поясню. Дивіться, моя прабабця цей рецепт передала моїй бабці. Моя бабця передала моїй мамі, а моя мама вже передала мені. Ага. То ви відьми з покоління в покоління туди щось підливаєте. Кажи, що там, послід кажана. Кажи, що там, ікра жаби, кажи, пилок метелика. Або кажи, або цілуй хрестик відьма, цілуй. Та перестаньте, перестаньте. Та по суті не я той борщ зробила, а ви. Ви своїми чуйними господарськими руками. Ви це все зробили. Гляньте, ви ж, ви виростили ту картопельку. Подивіться, на ній немає ні одного вічка. Ту картопельку навіть жук колорадський не поїв. Людям головне гектари поїв, а вашу не зачепив, бо вона виросла з любов'ю. А помідорчики, гляньте, помідорчики всі як один. Поклади їх, глянь, як на підбір. Як хлопці з президентського полку. Ви ж то все їздили, садили, поливали, вибирали, привезли в хату. А я що? А я на все готовеньке прийшла. Просто кинула в борщ і зварила. Все. Отця і сина, Святого Духа, амінь. Точно відьма, ще й мене спокусила. Чого? Бо я тільки що тебе вбити хотіла, а зараз хочу як дочку рідну поцілувати.